Всім привіт, друзі! Починається Дніпро М та Атлант. Наша перша зустріч не можна назвати це ранком, але можна назвати це першою грою в день, в неділю. І цікавий матч, я думаю, для Білгорода. Важка. В них полоса, мені здається, по стабільності. На жаль, їй не вистачає цієї стабільності. Скиба ось зараз прискорюється, вже перший такий неприємний удар в своїй манері робить. Трансляція зараз підключиться. Я нагадую, ми з запізненням на 29 секунд завжди транслюємо будь-які події. Є вболівальники за Дніпро М. А зараз перейдемо до складів команд, хто зміг зібратися за колективи. У нас за Дніпро М зіграють Жиліховський Владислав, 11 номер, капітан і організатор колективу. І зараз якраз від нього момент. Далі Халімовський Роман, голкіпер, Гірявець Віталій, 10 номер, 21 номер, Кукіль Сергій, 98 номер, Грибко Олександр, 99 номер, Тижнов Павло, 20 номер, Білінчук Олександр, 4 номер, Тягній Владислав та 6 номер, Коверга Максим. За колектив білородців буде грати Мнишенко Денис, він капітан і організатор. Хороший, гарний удар від Коверги Максима, ми бачимо, 6-го номера Дніпро М. Далі Мусійчук Павло, саме він відбив, це ім'я, голкіпер, 17 номер Скиба Володимир, 10 номер Щельцин Владислав, 33 номер Ігнатенко Андрій, 99 номер Сміян Володимир та Бондаренко Анатолій під 32-м номером. Мало замін, мало. Одразу помітно, що я не бачу прізвища Блейчикеля. Травма. Він тут присутній, але без форми, тож не може, на жаль, грати. Але вже добре, що хлопці приїхали підтримати. Це вже найголовніше. Спокійно! Грач. З відповідальністю ставляться до цієї зустрічі, як я бачу, Білгород. Це в першу чергу пов'язане, я думаю, з важливістю в турнірній таблиці та й в принциповості цього матчу. По сигналу, пожалуйста, отходимо. Один. Кукіль Сергій скидає на Ковергу, Максим. Акуратно, без фола. Ні, вставай. Дивно, що впав, просто від дотику, друзі. Ось вчора була можливість присутнім бути на екстралізі. Я скажу, що треба грати, друзі. Треба грати як мінімум і брати приклад. Від того я не кажу, що це прям правильна риса грати
в такий футбол, як грають там, але треба хоча б розуміти контакт, не контакт, впливаючий контакт, не впливаючий контакт, контроль дистанції. Ці всі речі дуже важливі саме, якщо ми прирівнюємо до екстраліги, там люди відривають ноги один одному, і це не свиститься. Об'єктивно це не свиститься, тому що є деякі риси, деякі правила, які впливають саме на це. Скиба. Прокидає. Ідеальну передачу віддає на 99-го номера Сміян. Скиба. Вова, не кидай. Паша є. Паша є. Щельцин відіграв на Мусійчука. Скиба. Сам чомусь вирішив бити Давидовета на Сміяна. В своїй манері, з носкам. Ребята, є смінки, треба рігати. Назад, зігака! Погано працює трансляція, я не знаю зараз причини. Вова твій, Вова твій! Вова твій! Далі перекрий! Мусійчук. Переводить на скибу Володимир. Далі. Треба, мабуть, буде перезавантажити трансляцію. Не знаю, чому перебої зараз з інтернетом, друзі, вибачте за таку якість. Гіревець. Рибко. Вже ближче. І більш схоже до Дніпроема. Пожалуйста, ребят, молодой человек, все откроем, пожалуйста, по сигналу. 99 стоим, 10 назад. 99 назад. Наш мяч. Шире станьте, ви трьох разом. Скиба. Коверга блокується, закидання, гіревець. Добре. Геть! По хату пас, не треба ходити. Відложений гол. Білгороду, правильно? Так. Так, Білгород отримує перший фол від арбітра, я почув цю інформацію. А чому б не бити? Так і робить Бондаренко. Души їх! Давай! Скиба! Ще раз! Ще! Давай! Па-па-па, Дюк!
Мусійчук, молодець. Щельцин обробив в центрі, скидає на скибу. Сударчика, давай! Ідеальна передача була. Давай. Зараз ви чуєте підтримку. Давай. Ліцо! Колера. Толя, зліва. Сам рейте. Хорошо. Це прес. Є проблеми зі збором Білгорода. Хоч і три заміни, а є дві людини, як мінімум, на травмах. Ну і помітно насправді відсутність Приходька Дмитро і Олександра одразу інший рівень демонструє Дніпро М. Пожалуйста, ще шаг назад. Сам. Рявець. А насправді, якщо б раніше ухильнувся від м'яча четвертий номер, можливо би вже Мусійчук Павло нічого не зміг зробити. Хорошо. Там уже є. Пауза по часу зараз є. Не спіши, Андрій! Жать! Да, хорош! Отлично! Все, нічого. Даня, вот. Позабрати игроков. Только. Дивіться, меняйтесь, шестерка осталась. Якось не дуже впевнено все це виглядало. Я, блядь, пропустив його в очко. Зіла черг було ще додаш. Віталік! Шире, да. Андрій, дуга. Давай, не стоїм. Шукає скиба рішення. Атакуй його, нема. А м'яч то в полі залишається, ну скиб Щельцин там вже, мені здається, насправді повноцінно не вірив в передачі і в перспективи цієї передачі. Хорош. Але тут Владислав допрацьовує. І зупиняє атаку, наскільки міг це зробити, кутовий. Андрій, так викидайся в нього. Заберіться, не ослабляємося. Хорошо. Хорош, Марк. Слабкий удар для того, щоб... Мені здається, змусити нервувати Мусійчука, але це пристріл для Коверги, для впевненості Максима Коверги. Знову кутовий. Не простріл дальнього, Влад! Як так на дальній стійці не очікував, не встиг зорієнтуватися і... завершати момент. Тому що це вже міг бути 1-0 від господарів. А ми не побачили це. Смія. Коверга. Гірявець. Гірявець зіграв наліво. Коверга
не дивлячись, віддавав десь там на відчуттях на партнера по команді. Там двоє. Давай, Андрю, вижимайте. Давай, йди, буде ошибка. Тягні. Вирішив супроводжувати м'яч і вже там далі Халімовський Роман вибивав. Андрій Вов, шире, шире, відкрийте. Нарекло, Андрій Вов. Для продовження. Принимай, принимай. Не трогай його. Наш, наш. Вов, ну ти знаєш, що йому сложно такое прийняти. Там же угол. Там кут, угол. Лови. Стали, стали на угол, стали, пацани, давай. Сідаємо, дивіться. Внимательно. Макс за тобою. Макс, сзади, Макс. Надо тайм, мало бути. Назад тепер ускоряємося. Дай вон там. Ти ну співай. Ну, мені здається, така ставка від Дениса на підкат була майже на 100% ризикованою. Сам гравець атакуючий, суперник не зорієнтувався, що можна з цим скористатися. Просто віддав вже передачу. Скиба. Ай-яй-яй! Тут один! Право, два! Толя, правее! Право, вставай! Сергій Кугель. Вова, найди себе игрока! Вова! Вова, куда ты пошел к нему вторым? Куда ты идешь вторым? Игрока держи! Тайм-аут? Да, у него третий игрок. Тайм-аут! Тайм-аут! Да в каждой игре ты подходишь к нашему и сидишь на одном игроке. Хорошо, то есть остановишь ты так делал. Я не пихаю его внимательно. Давайте посмотрите. Что ты орешь? Вова остался все равно, не переберет. Соберись, пацаны, у нас одна цель. Сегодня забрать очки. Потом будемо розказувати, що дехто не доіграв. Ліховський, Коверга. Денис не зміг підібрати м'яч, розпочати нову атаку Білгорода. Кукель. Ліховський назад на Кукеля. Кволий пас від Сергія. Скиба може якось брати гру на себе, але куди й біг, туди й бив. Давай, вон, вниз. Пробуває Щельцин з лівої. Не точно. Піддально, кудись туди більше. Знаєте, плотності замаху не вистачило тут, але легко казати, коли ти відпочиваєш, а зараз доволі жарко, спекотний день, 27 десь, на полі більше, я думаю, під 30. Шире, шире вставайте, дайте пасі всім.
Один. Побег, побег. Хорош. Принимай, принимай. Давай, давай. Вырезай. Ой, отлично. А, сюда. Отложенный. Умничка. Молодец, молодец. Там отложенный. Отложенный фол. Три фолы у Белгорода. Пацаны, три фола у нас. Хорошо. Чек, чек. Скиба. Покидає скиба, але задалеко. І два фоли у Дніпро М. Дві хвилини до кінця першого тайму. Артем, я забачив, останній витрим, і він на гітарі. Блін, з цього ракурсу, воно не сильно вийде. Ні, Влад, Влад, там і остаться. Ай-яй-яй! Давай, нічого, давай, давай, давай! Ще заб'єм! Ближче, не, ближче! Толь, Толь, ушов! Сам, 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 сам! Сам, сам! Давай, давай, давай! Чельцем! Нормально, Влад, хорош! Давай, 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 провіряй! Тут є, тут є, Влад! Коверга. Грає на Сергія Кукеля. Зустрічай, Влад. Все, Коверга біля м'яча, дуже далеко до воріт, тому розігрує. Тягні. Лева рука. Толя влево. Кукель. Толя, не відпускай! Мишенко, Денис. Набирай. Влад, оставайся. Бондаренко перевів на Щельцина. Все, Ден, бігай! Скиба, Володимир. Ну, ну! Ну! Хорош, Ден! Чорний! Назар! Назар! Все, друзі, час вичерпано. Першого тайму. Є скотч у когось? А зачем ти? Папа перемотати. Там уже крокодил такий. Все нормально. Хочу тебе грити, як я тривав. Я таких самоліків. Довго даємо ціну, блядь. Там хотів, ти одразу тобі бачив, я не було. Ну його, так. Ти полягайся, ти вмієш, так? Не пласив, коли ти на собі один. Так я тільки вже прийму. Даня, що ви тут робите? А могли б грати на турнірі? По прямой, через поля 11 километров. У меня еще два дома стоял. В поле, на краю города. Он просто Ром, Ром, поувереннее. Наоборот. Не нацелиться на атаку. Наоборот, наоборот. А есть еще что-то? Все, друзья, час пішов. 20 хвилин. Другого тайму. Подивимося, хто буде краще виглядати. Ми без голів, лише з фолами і з моментами. Поки що. Коверга Максим. Чельцен.
Давай, давай. Умничка, умничка, давай, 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 давай. Хорошо, Виталик, давай, давай, работай. Нет, Даня. Хорош, Макс, вот хорошо, вы прошло. Опа, и все, и все. Хорошо. У вас брат, нет? У меня? Хорошо, хорошо, пацаны, представь. Я в том году, да, Макс, вроде подходил, я говорил. Далее, Бог! Поэтому что, в том году? Да. Может быть. Да, было. Да? Я вынагаску. Да, да, да. Давай, давай, давай! Макс, один в один. Грать! Хорошо, Атя. Довго, довго, фактично. Вирішував, що робити. Щельце вимушено зіграти на Мосійчука. Все почалося з Цигнатенко. Андрія. Давайте, давайте, рухаємося! Коверга. Хорошо. Давай, давай, давай. Щельцен переводить на скибу. Ігнатенко. Можливо, і бити було краще. Халімовський. Рома, проще, проще. Прибігає з воріт. Треба ним все вміти бити, розумієш? Вот в чому. Все, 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 спокійно. Добре, Рома, давай. Давай. Це не пішло, скажу. Ніже приймаємо, Андрій. Ты же принимай! Отлично. Спокойно, спокойно, найдите игроки в себе, пожалуйста. Можно же. Мой. Так. Тягні, скидання в один дотик, Грибко. Як добре прибирає Щельцина. Ну, це була рухливість та, що треба. Насправді, зараз в таку спеку мало. Ми бачимо рухів без м'яча, та й з м'ячем теж. Справжніх рухів. Коверга Максим. Пацани, зайдь! Ти ж в центрі сам, блядь! Смисли сам, блядь! Лево, лево, лево! Успокойся! Давай, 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 грай! Як на нього тягнуться? Я. Двигайте! Тут ви! Заняй! Через два! Через центр! До фон! Хорош, давай, грай! Грай, грай! Один, один! Дай влад, не забігай! А друга молодець! Інатенко! Отлично! Отложили вол! Краси п'ять! Не проведем. По сигналу, пожалуйста, десятый номер, шаг назад еще. Один-один. Еще, пожалуйста. Скиба. Не сразу. Че, ближче? Что намагается прочавити. Б'ючи по воротах. Нас якось прямо в гравців. Не пошел. Не знаю, чи дієвий цей план, але головне пам'ятати про захист, зараз саме на це і звертають увагу. Овнічка, Віталій! Хорошо, хорошо, хорошо! Давайте, пацани, чуть-чуть осталось, держать! Макс, далі! Сміян! Щельцин є! Хорошо! Ближе сідай! Ззаді, ззаді! На наші, на наші! Давай на наші! Кукіль. Давай, Вов, давай, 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 шибко! Ближче, ладно! Коверга, Кукіль, тут навісна передача. На Грибко. І це втома від скиби, мені здається. Вот, Вітя! Ззаді рот! Вот, Вітя! Опа, є. Ззаді уходить, уходить далі. Є штрафний і є можливість коверги Максима. Зараз відкрити рахунок. Макс, раночка чисто. 5 хвилин лише програли у другому таймі.
Мені здається, що у другому таймі ми 100% побачимо забиті м'ячі. І Максим Каверга на штрафному. Молодець, Мосійчук. Чесно блокує передачу перспективну на Віталія. Грявець там очікував цей пас. Ми бачимо розіграний аут не з того місця. Хоча головне заправлено не ближче, а далі можна. Це не настільки принципово. Насправді. Щельцен. Тягні. А, давай, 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 пацани. Макс, дивись. Хорошо, Кокель. Блокує Скиба. Це на весну передачу на Сміяна. Ось зараз Володимир спробував відкриватися. Втома. Втома є після таких передач, якщо ти не добіг, десь не обробив, втрачається та справжня мотивація. Зараз підвивалися з оборони. Скиба. Скиба. Тихо! Умница все! Сміян! Є! Сейф від Халімовського! Віталік, далі, Віталік! Слабка передача від Скиби, є момент зараз будувати у Дніпроема. Гравець не вбере гру на себе, чекає на партнерів, зараз лише обігрує і дуже непогано це виглядало. Наче вже не вирішував це робити, а потім все ж зробив. Як ти там, братіс, ну то ж не твоя половина. Жодна я не могла. Вважаємо. Чи хто щось зробив? Скажи, хто щось зробив? Він просто покричав. Все, пацани, він зіграв в м'яч. П'ятки на полу, п'ятки на полу. Куди? В нього немає движення, ігрока. Що? Що ти ржеш? Халімовський. Грявець. Коверга Максим. Скиба грає вперед. Ну тут просто наче бульдозер протарана. Так наказуй, блядь, гігіка нахуй, спортсмен ебаный. Шо, блядь? Може він щось придумав, та сміється. Ребята, успокойтесь, пожалуйста. Еще раз повторить. Халимовский. Хорош, Влад, молодец, молодец. Мусичук. Бондаренко під тиском. Розберіть ігроков. Скиба. Паша, давай ближе, Паша, блядь. Паша, играй. Давай, іди, іди! Ти знов. Павло прострілював. Перший грявець зіграв на Желіховського. Жив! Ну, грявець.
Блокується Мнишенко Денис. Буде аут зараз для Дніпро М. Жилик, ти останній. Ньо, правда, правда. У друзі, а насправді то стійко воріт зараз рятує. А чаще воріт воліти. 6-5. То паше, ще скільки часу? Андрюша, вийшли, зроїшся. Андрюш, давай на наші краще. Один. Два. Паша. Не. Хорошо. Ну, давай. Давай. Коля, вийшли. Андрій, біжи. Да, Андрій, біжи, ти критий. Андрій, біжи. Давай, Віталій. Мнишенко. Не дуже впевнено грає зараз Коверга Максим, двічі поспіль. Ну і така ж сама невпевнена грає від Ігнатенко Андрія. Давай, Віталій. О, спокійно. Все, правий, наш. Двоє в кукеля. Шкіба, навісна передача, дострибує зараз Сергій Кукіль, трошки атлетичного футболу ми зараз з вами побачили. 7.50 у нас дозі до кінця. Чельсен. Зберегти м'яч не вдається. Коверга Максим натомість зберігає для Дніпро М. Знову відіграв на Максима. Тягній не зміг обробити м'яч. Чельсен. Надо добавлять. Давай сюди. Смія. Не йде удар у Володимира. Прицелься, Давай. Йоті, куди попав? Кукель. Мусійчук. Теж трошки авіаліній від Павла Мусійчука з Білгорода, голкіпера. До речі, суперові ігри вже були. У Мусійчука давали ми йому один раз оцінку 9 за супергру. Давай. Калімовський. Дожимай. Сам. Даня. Хорошо. А тут міг бути і автогол, є підтримка постійна від лінії запасних Дніпро М. Дуже хочуть вони перемогти, не оступитися, звісно, в цьому матчі. Вставай, туди, є, хорошо, рогови. Білгород 21 бал, Атлант 22 і 25 балів у Дніпро М. Принципова гра для Білгорода, якщо вони зараз зупинять Дніпро М, Атлант виграє, то Атлант вибирається на першу сходинку. Але Атлант не факт, що виграє, в них проблеми зі збором. Немає людей.
тих людей, які вели весь сезон, дуже мало. Хоменко після травми, Карена Ракелян на травмі. Дуже багато людей на травмі там, насправді, всіх і не пригадаєш. Чотири людини точно я згадую. Півар на травмі Олександр, Кіхней Максим на травмі. Що можна сказати? Якийсь нефартовий сезон для Атланту. А там нічого не було, алло! Акуратно! Небезпечно, да? Небезпечна гра. І ось зараз починаються неприємні помилки, як ми бачимо з вами. Хорош, хорош. Що, 15 людей на трансляції, 4 хвилини зіграно. Відпишіть, як ви думаєте, який буде рахунок? Оверга! Ой! Дуже неточно вкидає зараз Мусійчук. Кукіль грає на Тегнія. Другий фол Білгорода. Ігнатенко. Грявець. Сміян вчасно віддає свою передачу. Як пробиває з лівої? Я скажу, важкий удар насправді був для голкіпера. Ближче за всіх зараз були. Насправді то Білгород, щоб перемагати. Старик, ти теж не дивися. Хорошо. Давай, давай, прибирай, Макс. Там зараз прибігати. Макс, це твій буде, там два. Акуратно. Давай, Денчик, давай, Денчик. І ще один суперовий момент. Дозволили собі піти в атаку зараз Білгород. Знайшли нагоду і спробували її реалізувати. Помилка на рівному місці від Кукеля Сергія. Скиба. Грає нам Нишенко. Денис. Дві хвилини, якщо точно, та 10 секунд. Ось що по часу зараз. Це 130 секунд залишається. Потерпіти, але Гірявець сьогодні лякає колектив Білгород своєю легкістю на ногах. Ідейністю, креативністю. Поверга. Кутовий, по своєму досвіду скажу, зараз буде дуже небезпечно для обох команд. Назар, на твій... Назар, на твій телефон. На твій телефон. Було таке скидо. В моменті симуляцію зробили. Так, зараз буде симуляція. Така сама ситуація була скидо в прошлому сезоні. Коли він ударив, м'яч вийшов. Він ударив і падає. Що це було в дійсності. Блядь, які травми. Може, для тебе не рідно щось було, блядь. Ребят, ну, давайте не будемо переходити. Так, а що зараз там було? Так, а нахера вона починає? Крак, туши пожар сразу. Карточки є чи немає? А чого ти залишився на ногах? Там, ну, ти повинен зашити, спиш на ногах. Ні, він уже потім, коли тобі сказали, він уже там. Він ти просто бере і б'є по ногах. Так, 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 він ударив і впав. Я там до години не знаю, просто впав.
перед цим, перед вдарив він дав по ногам. Не там, перед цим він дав по ногам. Да. За 4. Все, друзі, час продовжується, а він швидко плине. Скиба. Так, приймай. Чи? Давай, доганяй. Вітель, допомагай. Не точна передача, десь 20 секунд. Навіть менше. Все, друзі, часу більше нема. Ось так, бойова нічия 0-0. Вкрай рідкий рахунок, насправді, для турнірів. Дякую, що були з нами, то залишайтеся.